Мої вітання всім на календарі 27 лютого. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся протягом головного інформаційного підсумку доби, тож далі про таке. На гачку у синього кита. Нові подробиці. Паводкова хвиля, пошкоджені переправи, крадіжка електроенергії, справа в суді. Особливе захоплення, творчість священника, немає місця, земля для кладовища, великий піст, утримання і молитва. Любителі екстриму, гірськолижні змагання. Лідер радикальної партії Олег Ляшко зробив заяву щодо участі у парламентській коаліції. Далі пряма мова. Розповсюджують фейкові новини про те, що радикальна партія веде таємні перемовини про участь у формуванні чи нової коаліції, чи долучення до старої коаліції, і за це Ляшку пропонують посаду спікера. Я з цього приводу хочу чітко заявити. Перше, ми не беремо участь у формуванні ніякої коаліції. Друге, ми не збираємось долучатися до коаліції БПП і Народного фронту, тому що коаліції в парламенті немає. Ніхто не бачив 226 голосів за існування цієї коаліції. Третє, не вірте фейковим новинам. Льовочкіни, Бойки, Медведчуки, Тимошенки, які брешуть з однією метою, об'єднавшись між собою, брешуть з однією метою, щоб дискредитувати нашу команду. Четверте, нинішня влада на чолі з президентом Порошенком довела країну до ручки і несуть повну відповідальність за стан справ в країні. Ми готові взяти на себе відповідальність і керувати країною. Але робити це у прозорий спосіб, передбачений Конституцією. На вибори, йдемо на вибори, перемагає радикальна партія, і тоді ми створимо нову коаліцію. Жодної участі в Візантійщині, Підковерщині, у формуванні коаліції в неприродний спосіб ми не беремо і брати не будемо. І нарешті останнє. Кажуть, що в обмін за участь у коаліції мені пропонують посаду спікера. Мене не цікавить посада спікера, тому що я збираюсь балотуватись на наступних президентських виборах президенти України і сподіваюся, що з вашою підтримкою, з Божою поміччю переможу на цих виборах. Тому що будь-які посади для нас інструмент для реалізації нашої мети, щоб українці мали роботу, зарплату, щоб Україна не була банановою республікою і щоб ми не ходили по всьому світу з простягнутою рукою. Тому крапки над «і» розставлені. Ми участь у формуванні коаліції не беремо, Візантійщиною ми не займаємося, нинішню владу ми вважаємо, що треба міняти і радикально наводить порядок в країні. Саме тому ми готові брати на себе відповідальність, ми готові брати владу при підтримці українців. Слава Україні і до нових зустрічей! Рада ЄС у понеділок затвердила механізм призупинення безвізових режимів із третіми країнами, прийняття якого тривалий час блокувало затвердження безвізового режиму для України. Про це йдеться у повідомленні Ради ЄС. Там також зазначається, що тепер голови Ради ЄС та Європарламенту мають підписати ухвалений регламент. Церемонія підписання, як повідомлялося, відбудеться 1 березня разом із підписанням регламенту щодо візової лібералізації між Грузією і ЄС. Після підписання регламент буде опублікований в офіційному журналі ЄС і через 20 днів після цього набуде чинності. Як відомо, для розблокування українського безвізу ЄС має остаточно схвалити механізм призупинення. Як очікується, процес візової лібералізації для України має продовжитися 28 лютого, коли Рада ЄС, Європарламент та Єврокомісія розпочнуть тристоронні переговори про проекти законодавчого акту щодо скасування візових вимог для українців. Після подальшого голосування у Європарламенті та затвердження Радою ЄС, безвіз для України може набути чинності за кілька місяців. Синіх китів викрили. Столичні правоохоронці виявили двох студентів-медиків, які були кураторами суїцидальних спільнот у соціальних мережах. Підозрюваних відпустили. Факт затримання молодих людей підтвердили у департаменті кіберполіції, але деталі правоохоронці поки не розкривають. Провели у них обшуки, вилучили обладнання. Є свідчення, які підтверджують, що вони були кураторами таких груп. Однак підозрювані стверджують, що до смертельного фіналу нікого не приводили, а тільки хотіли спробувати, чи зможуть вони психологічно впливати через інтернет на людей, пояснив голова департаменту Сергій Демедюк. Як кажуть у кіберполіції, щоб притягнути їх до кримінальної відповідальності, потрібні свідчення батьків постраждалих дітей, але багато хто відмовляється щось розповідати правоохоронцям, бояться розголосу, не хочуть, щоб про вчинок дитини дізналися.
Варто додати, що двоє студентів-другокурсників із Придністров'я запустили інтернет-гру «Білий ведмідь», що є повною протилежністю смертельно небезпечної гри «Синій кит». У грі треба виконати 50 завдань, серед них – прибирання будинка чи фотощоденника із позитивною оцінкою. Тим часом закарпатська поліція підозрює ужгородських юнаків в участі у грі «Синій кит». Вчора на вулиці Минайській троє дітей кілька разів перебігали дорогу перед автомобілями. Більше про те, що з цього приводу кажуть правоохоронці, дивіться далі. На одній із вулиць Ужгорода, де завжди інтенсивний рух автівок, ледь не попрощалася із життям троє дітлахів. Це хлопці віком 13-14 років. Вони перебігали вулицю у невстановленому місці. Це помітили патрульні, відразу ж зреагували. Вони одразу зупинилися, аби повідомити про правопорушення. Про причетність так званих смертельних ігор до цього інциденту правоохоронці не можуть стверджувати. Але й не виключають такої версії. Тому про такі недитячі забави відразу ж повідомили батьків. Про всяк випадок повідомили батьків, які прибули на місце події. Вони передали їм, усно пересказали, які були дії дітлахів. І вже батьки будуть приймати рішення, як далі проводити, окрім наших профілактичних бесід, ще своє відповідне реагування. Поки що це єдиний такий випадок, який патрульні зафіксували, однак батькам слід бути уважнішими до своїх дітей та приділяти їм більше уваги. А водіїв патрульні закликають бути особливо пильними на дорогах. Протягом сьогоднішнього дня по головних річках Закарпаття пройшов максимальний пік паводкової хвилі. Станом на 10-ту ранку найбільший підйом води у річках Латориця і Тиса зафіксований поблизу Чопа на українсько-угорському кордоні. По Тисі висота хвилі сягає 4,5 метра, однак загрози виходу на заплаву немає. Після обіду вода в річках поступово пішла на спад. Середній підйом рівня води на Закарпатті протягом останніх днів становив 40-70 сантиметрів. Виходу на заплаву не було, за винятком Ужгородського району, де річка Латориця вийшла із берегів і переливала місцеву дорогу між селами Великі Геївці і Тиса-Актелек. Станом на ранок понеділка переливу через дорогу не було, річка повернулася у береги. Останній паводок пошкодив на Закарпатті берегоукріплені на суму близько 7 мільйонів гривень. Фінансування для відновлювальних робіт поки що немає, стверджують в облдержадміністрації. Ще в листопаді минулого року паводкова хвиля пошкодила бетонний міст у центрі Сваляви. І увесь цей час жителі міста на свій страх і ризик щодня ним користуються. Думки свалявців та чиновників із цього приводу дізнавалася Яна Шершун. За словами місцевих жителів, міст не перший рік аварійний, а останній різкий підйом рівня води став для нього в прямому сенсі переломним. Опора не витримала натиску води і просіла практично на 1,5 метри. Як зазначають очевидці, наслідки могли бути набагато серйознішими. Адже до вищезгаданих подій, окрім легкових автомобілів, міст активно використовували і вантажівки. Фура йшла, і тут стала, і все провалилося. Добре, що не впала фура. Шофер став назад, дав, і після того, от така ще річка більша була. От там дерево впало, замулило, і все зогнулося. От так і сталося. У будь-якому разі тепер користуватися переправою можуть лише пішоходи, хоча деякі місцеві жителі стверджують, час від часу ризикують проїжджати і легкові авто. На свій страх і ризик ходимо. Через цей міст його навіть не перекрили, не зробили нічого, казали. А коли ремонтувати будуть, ми поняття не маємо. Туди ж і тепер все возять через міст. Нашим людям то не помеха. Тобто немає проблем? Ні, вони забрали, тут стояли бетонні блоки. Людям поїде, що весну зроблять. Весну міст зроблять. Люди забрали руками бетонні блоки і на машинах туди, хопа, туди-сюди. Щодо реконструкції мосту, то на сайті голови Закарпатської ОДА вже з'явилася інформація з цього приводу. Пошкоджений паводком у листопаді минулого року міст одразу після природної стихії оглянули фахівці, зазначає Геннадій Москаль. Уже готовий проєкт відновлення мосту, документи направлені в Київ на експертизу. Після того, як уся документація буде готова, обласний та міський бюджети виділять вказані в кошторисі кошти. За тим оголосить тендер, а той, хто його виграє, здійснить відновлювальні роботи. Зазначається на сайті Геннадія Москаля. А поки Валявці чекають на реставрацію переправи. Варто зважати на останні прогнози синоптиків, а вони невтішні. Відлига і опади створюють паводконебезпечну ситуацію, і є дуже велика вірогідність, що рівень води тут знову підніметься. То, що не знесе в цьому випадку річка цілий міст, невідомо.
Мукачівська райрада виділила ще 4 мільйони гривень для співфінансування районної лікарні, з яких 1 мільйон – це кошти із залишку державної медичної субвенції, 3 мільйони – кошти районного бюджету. У попередніх випусках ми вже розповідали, що на початку 2017 року районна рада вже виділила 26 мільйонів гривень за рахунок коштів медичної субвенції, спрямувавши їх на лікування мешканців району УЦРЛ. Проте послуги із лікування не надавалися за виключенням першого дня ургентної допомоги. Питання набуло суспільного резонансу, його обговорювали на спільній нараді з представниками ЦРЛ та відділу охорони здоров'я Мукачівської міськради. Суттєва ситуація не змінилася. Жителі району вимушені і надалі купувати медичні препарати за власний кошт. Крім того, за січень, протягом якого жителів району не лікували, адміністрація ЦРЛ виставила рахунок на суму 2 мільйони 200 тисяч гривень. До слова, угода між Мукачівською районною радою та Мукачівською ЦРЛ про надання медичних послуг жителів району підписана. У цілому виділено 30 мільйонів гривень, тож не надання медичних послуг мешканцям району – питання юридичної площини та відповідальності відповідно до Конституції України та чинного законодавства, відзначають у Мукачівській РДА. У крадіжці електроенергії ПАТ «Закарпаттяобленерго» звинувачує мукачівського підприємця. Зі слів представників акціонерного товариства, той більше півтора року міг свідомо сплачувати кошти не за всю спожиту електроенергію. Зважаючи на всі обставини, підприємцю загрожує штраф у розмірі 700 тисяч гривень. Чи вдалося довести провину обвинуваченого у суді – в сюжеті наших журналістів. Те, що велике підприємство споживає мало електроенергії, викликало сумнів у енергетиків. Але і провести технічну перевірку виявилося не так просто. Представники обленерго уже мають майже 30 актів про недопуск. А коли врешті змогли оглянути територію установи, то виявили факт самовільного підключення. Кажуть, тривало все не менше, як півтора роки. Підключення було здійснено через так називаємий магнітний пускатель, який дистанційно керується, може його відключати, може включати. Ми його вилучили. Об'єкт достатньо потужний. І в таких випадках, коли ми виявляємо самовільне підключення, методика передбачає нарахування проводити за перерезом кабеля, яким здійснено це підключення. Справа про крадіжку вже дійшла і до суду. Тут представники «Закарпаттяобленерго» намагаються довести провину підприємця. Але навіть при наявності усіх доказів представник відповідача всі закиди відкидає. Якби споживач, ваша честь, вважав, що він жодного разу ніяким чином не має відношення до цього порушення, я вважаю, що він би вжив всіх заходів для того, щоб це довести. Мене не згідніть самим фактом самого підключення. Сторона захисту обвинуваченого упевнено стверджує, що перевірка, яку здійснювали працівники ПАТ «Закарпаттяобленерго», не стосується території підприємця. Відео видно, що він приходить і директор йому повідомив, що це не моя територія, і мене не цікавить, що ви знайшли на чужій території. Де знаходиться пекарня, ні заборів, ніяких перешкод, які би, скажімо, підтверджували те, що то одна територія, інша територія, то того не було. Фактично відгалуження ми виявили тільки після того, як, скажімо, по-простому взяли бінокль і побачили зв'язку проводів, яких фактично не мало бути. Окрім цього, зі слів юристів «Закарпаттяобленерго», відповідач був присутнім під час перевірки і добре знав, про що та яку відповідальність йдеться. Згідно цієї довіреності, я хочу ваші всі долучити до матеріалів справи, згідно цих актів, всіх засіданнях комісії, де він на той час вже знав, і при тому в 2016 році, коли складений був останній акт, 19 жовтня, він вже знав, що приймає і які будуть наслідки за виявленим порушенням. Після виступу представників усіх сторін суддя ухвалює рішення перенести слухання справи та призначити колегіальне засідання. Суд для оцінки наданих вами доказів не має фізичного часу оцінити ці всі доводи і прийняти відповідне рішення за результатами розгляду справи. Суд вважає за необхідне призначити колегіальний розгляд справи 907/802/16. Склад колегії буде визначений відповідності до вимог Господарського процесуального кодексу України за результатами автоматизованого розподілу вирішення справи. Якщо під час наступного засідання провину підприємці у крадіжці електроенергії доведуть, йому загрожує штраф у розмірі 700 тисяч гривень.
Вже не перший рік жителі Перечина занепокоєні екологічною ситуацією в рідному місті, адже на території населеного пункту протягом тривалого часу функціонує потужне лісохімічне підприємство. І сьогодні у влади міста із керівництвом підприємства виник конфлікт. Річ у тім, що комбінат відмовляється сплачувати податок за землю у бюджет міста, а це більше, ніж мільйон гривень. Причина у наступному. Перечинський ЛХК звернувся до суду з порушенням строків звернення до суду. Там є 6-місячний термін після прийняття даного рішення. А друге, ще є така вимога, що якщо це тягне за собою стягнення коштів, то місячний термін. Вони знайшли якусь формальну зачіпку при прийнятті рішення. Вважаю, що була порушена процедура, що не такий сайт міської ради, він повинен закінчуватися на com.ua, а в нас інакша адреса офіційного сайту. Різні такі зачіпки шукають, чисто формальні, які можливо, у суді може стати аргументом про скасування такого рішення. Міський голова каже, робота цього комбінату негативно впливає також на екологічну ситуацію як у місті, так і в районі. Це не стосується одного лісохімкомбінату, питання встановлення податків, а дуже багато підприємств Перечині платять, які навіть не мають якоїсь з реалізації продукції за кордон, а наш ЛХК реалізує свою продукцію по всьому світу, і ми бачимо кожен день камйони, які тут їздять. 27 лютого мало б відбутися судове засідання, на якому керівництво Перечинського лісохімічного комбінату мало б відстоювати рішення щодо скасування плати за землю у місцевий бюджет. Однак розгляду так і не відбулося, оскільки головний суддя у цій справі знаходиться у відпустці. Тож розгляд справи поки перенесли на невизначений термін. Відомо, що суддя перебуватиме у відпустці до 3 березня. У Мукачеві облили кислотою автомобіль правоохоронця. Інцидент трапився у мікрорайоні Росвигово. Як повідомляє інтернет-видання PMG.ua, у ніч на 26 лютого невідомі облили кислотою автомобіль Kia Kid, який належить слідчій Мукачевського відділу поліції. Машина знаходилася на автостоянці по вулиці Генерала Петрова. В результаті пошкоджено лакофарбове покриття автівки. У Рахові протягом 20 хвилин в одному місці сталися дві дорожньо-транспортні пригоди. Два легковики злетіли з дороги і опинилися внизу, біля русла річки Тиса. Про це повідомили місцеві жителі у соцмережі. Постраждалих, за їх словами, немає. Причина ДТП, очевидно, слизька дорога та відсутність відбійників на небезпечному відрізку шляху. Ще одна ДТП сталася на Рахівщині, тільки вже із смертельними наслідками. 26-річний молодик збив пішохода і поїхав геть. Потерпілий помер у лікарні. Як встановили правоохоронці, 35-річний житель села Верхнє Водяне загинув після наїзду вази, за кермом якого був місцевий житель. Працівники поліції розшукали винуватця аварії, який зник із місця пригоди. Правоохоронцям чоловік пояснив, що не побачив пішохода, оскільки його засліпило світло зустрічного авто. У водія взяли кров, аби перевірити, чи не був він у стані алкогольного сп'яніння. Машину затримали на спецмайданчик поліції. Правоохоронці перевіряють версію винуватця ДТП. Слідство триває. За добу контрабандисти штурмували одразу три закарпатські КПП – Тиса, Лужанка та Ужгород. У першому випадку на автомобілі Mitsubishi Харізма попався українець, що планував перевезти 238 пачок цигарок з акцизними марками України. Що стосується громадянина Угорщини, який перетнути кордон вирішив на митному посту Лужанка на автомобілі Opel Vectra, то в ході поглибленого огляду його транспортного засобу митники виявили близько сотні пачок тютюнових виробів під декоративною обшивкою автомобіля у багажнику. У третьому випадку українець, який заїхав у зону митного контролю митного посту Ужгород на Opel Vivaro, приховав цигарки у запасному колесі. На всіх порушників склали адмінпротоколи, цигарки автомобілі вилучили, а у власника «Опеля» забрали тільки запасне колесо. Земля під кладовище стала каменем спотикання інтересів жителів селища Тересова, що на Тячівщині. На діючому цвинтарі вільного місця фактично немає, тож і виникла потреба у відведенні території під облаштування нового. Крім того, саме тому генеральний план селища досі не затверджений. Які варіанти розглядаються та чому ще не визначилися із місцем розташування нового кладовища, дізнавалася Ірина Ковальчук.
Місця для поховання на діючому кладовищі на вулиці Чайковського у селищі Тересва практично не залишилося, тож виникла потреба у пошуку території для облаштування нового. Розглядають два варіанти – в урочищі Круг за Малинським або в урочищі Берези. За Малинським. Берези ні, проти Берези. Чому? Далеко. Підуть води верхові, то все буде в колодязях у людей. В колодязях, у норах. Так, так. То 10 людей, 10 різних мнінь, а є рішення, яке має прийматися. Яке має прийматися селищною радою. Ну тут де я діюча, то там вже ж теж якесь йде, якісь розборки йдуть, чи що там, на, що не можуть довести до кінця. Аби розставити усі крапки над «і», звернулися у селищну раду. Виявляється, місце для розширення діючого кладовища таки є, однак люди, які побудувалися поруч, проти. Тому і розглядаються інші варіанти. Один із них – облаштувати цвинтар ось на цьому місці в урочищі Круг за Малинським. Депутати пропонують, щоб кладовище було розміщено отут. От бачите? От. Санітарно-захисна зона 300 метрів. Вона займає отак, вона виходить навіть от сюди. Оце є будинки, які розташовані, бо тут будинків у нас нема, а тут у нас є будинки справа і зліва. Оце є вулиця Народна. Санітарно-захисна зона закриває навіть оці будинки, які тут є. Крім того, тут є державні акти під будівництво, що по закону не можна розміщати ту кладовище. Проєктант генерального плану селища запропонував розмістити кладовище у урочищі Берези. Тут кладовище. Але у нас знаходиться дуже далеко від селища. От саме ближча дорога, то є вулиця, от вулиця Вайди, вулиця Глінка, от сюди. Поки не вирішать питання з розташуванням цвинтаря, не затвердять генеральний план селища. Тому вихід із ситуації селищний голова бачить такий. Щоб прийняти генеральний план селища, все-таки кладовище має бути запроєктовано там, де його пропонує проєктант. Ми цим питанням знімаємо питання узаконення власності, значить, земельних ділянок для жителів селища, питання виділених земельних ділянок для учасників АТО, а за ці 3-4 роки будемо вирішувати питання реального розміщення кладовища. Я думаю, що з тим проблем ніяких нема, але генеральний план має відповідати нормам, які є прийняті у нашій державі. Варто сподіватися, питання вирішать найближчим часом, тим паче, що кошти на розробку проекту генплану уже виділені із селищного бюджету, а це понад 160 тисяч гривень. Протягом останніх днів метеочутливих українців мучать наслідки магнітних бур. 25 лютого відбулося досить сильне хвилювання геомагнітного поля Землі, що відчуло багато людей. Завтра, 28 лютого, спалахи на сонці досягнуть свого максимуму. Це може суттєво впливати на настрої і самопочуття метеочутливих, ослаблених та хворих людей. Прогноз на березень більш оптимістичний. 1, 2 і 16 березня очікується слабка активність на сонці. В інші дні місяця буде спокійно. Сьогодні, 27 лютого, розпочався Великий піст, який триватиме протягом 48 днів. Він завершиться 16 квітня, одним із найголовніших християнським святом – Великоднем. У ці дні віряни стараються втриматися від поганих думок, роблять більше хороших вчинків та моляться. Також дотримуються посту у їжі. Яких правил слід дотримуватися протягом півтора місяця, дізнавалися наші журналісти. За церковним календарем 27 лютого розпочався Великий піст, що триватиме протягом 7 тижнів. Зі всіх 4 багатоденних постів він основний, найсуворіший у дотриманні. Про те, що таке піст, розповіли священнослужителі. Для перших християн, особливо для апостолів і перших свідків Христа, піст тривав всього-навсього один або навіть 3 дні. І сам піст – це була згадка про страждання і воскресіння Ісуса Христа. І цей Пасха для перших християн – це була і час посту. У цей час вони згадували про страждання Ісуса Христа. Основна помилка, яку допускають християни під час посту – думка про те, що піст – це дієта. Якщо ми зациклимося виключно на тому, що вживати, які страви вживати чи яких утримуватися, то може статися так, що наш піст буде просто погонею за смаколиками, які можна собі дозволити, і смаколиками, в яких можна собі відмовити.
Тому метою посту є наближення до Христа. Це є очищення через покаяння, очищення через молитви, очищення через поглиблення читання Святого Письма і іншої духовної літератури. Розповіли нам також і про те, скільки днів та в які саме з них потрібно суворо постити. На сьогоднішній день ми маємо страсний тиждень, виокремлений із загального посту, страсний тиждень, а опісля він тривав вже 40 днів, 4 десятниці. Хоча, якщо так розібратися, то цей, не можемо сказати, що це 4 десятниця, яка включає в себе виключно 40 днів. Тому що піст триває 7 тижнів, а 7 на 7 умножити, то буде 49. Згідно канону нашої церкви, із цих днів виключаються суботи і неділі. В суботи і неділі не є постним часом. І то маємо відразу вже 36 днів. І плюс включаємо до цього часу, включаємо половину ночі Страсної суботи. Правила дотримання посту у різних конфесіях загальні, хоча деякі відмінності все-таки є. Строгим постом є перший день, строгим постом є Страсна п'ятниця. Тобто, що означає строгий піст? Строгий піст з традиції нашої церкви – це є один раз на день їсти досита пісної страви, або ж на хлібі й воді перебувати цілий день. Думки краян щодо дотримання посту різні. Ні, не дотримуюсь. Якось не прийнято, якось на сім'ї не було заведено пост держати. Ні, як я і не так, щоб їла багато м'яса, але і не пост не держу. Ну, може, понеділок, середа й п'ятниці. Ну, не строго, лише понеділок, середу й п'ятницю. Цікаво було дізнатися, що дорого сьогодні дотримуватись посту, адже ціни на продукти постійно зростають. Риба дорога, овочі дорогі, картошка стоїть скільки? 6 гривень, 6,50, 7. Дорого. Я гадаю, що дорого, бо тепер риба стільки коштує, як би і м'ясо. Риба подорожчала на піст, бачу. Все дорожає, що піст. Проте варто не забувати, що піст – це перш за все духовне покаяння та прощення. Звичайно, що іскушення, вони завжди будуть присутні, але людина повинна мати любов. Це любов до ближнього свого, взаємопорозуміння і терпіння. Це однозначно, бо якщо цих рис характеру не буде у нашому житті, то вважайте, що це дуже-дуже маленький процент і зробили для того, щоб ми постали. Тож протягом 7 тижнів християни усього світу мають дотримуватись правил суворого посту, щоб достойно зустріти свято Воскресіння Господнього. Присвятив життя служінню Богу та людям. Священик із Великого Бочкова в день проводить літургію в місцевому храмі, а увечері шиє, вишиває та майструє. Власноруч він зробив вже не один десяток дерев'яних кіотів, які розійшлись по всьому світу. Також шиє сердаки, лайбики та шапки. Про священика із особливим захопленням наш наступний сюжет. Таких кіотів отець Юрій змайстрував вже не один десяток. Усі вони унікальні, каже священник. Спільне те, що кожен схожий на якусь закарпатську дерев'яну церкву. Ось ця, приміром, нагадує місцевий храм у Великому Бичкові, де й служить отець Юрій. У нас робиться каркас, а потім вже все обліплене, потім покривається лаком. Найбільш кропітка робота над створенням даху. Отець Юрій його робить, як годиться, з гонту. Лише набагато меншого розміру. Усі деталі для майбутнього міні-храму також виготовляє самостійно. Розколюю на такі маленькі, а потім все оберу собі, виколюю такі приблизно на ширину того. Роблю так на око. Котра добра, то ту лишаю, котра туста дуже ту. Перекладаючи, розколюю, котра є перетоненька, ту викидую. Допомагають священнику двоє його синів. Залюбки вирізають, майструють та випалюють на дереві. Така кілот зроблена, як під гуцульську церкву. Така восьмичотирикутна. Досвід будівництва храмів у отця Юрія чималий, адже вже кілька дерев'яних церков на Рахівщині побудував разом з громадою. А от міні-роботи священника вже відомі далеко за межами області та навіть країни. Мої роботи вже є за кордоном. Але, знаєте, люди цікавляться, знаєте, мені то й приємно, знаєте, коли дивився фотографії та дивився, що ага, це є моя робота. Окрім майстрування, займається отець Юрій шиттям та вишиванням. Першими в його колекції гуцульського одягу з'явились сердаки. Дивився, як він пошитий, як,
дивився, як то, яка, який покрой. З цим дуже довго сидів, доки я з покроєм розібрав, да, і той покрой я переніс на папір, а далі купив тканину, і тканину постелив, поклав папір, обвів, і потім вернув, так я собі перший скроїв сардак. Згодом на вішалках почали з'являтися нові і нові гуцульські одежини. Одного разу в мене не було тканини, не міг купити чорну тканину, я купив сіру. І взяв сіру і пошив. Бо я собі захотів, знаєте, щоб церковна коляда ходила в сардаках колядувати. Не було, так як не було чорної тканини, я купив сіру. Сіра була дешева, я купив її. А потім надумався, видивився в інтернеті, що червоні сардаки є. Яким візерунком їх оздобити, також вигадує самостійно. Головне, щоб вони були в гуцульському стилі. Для цього потрібні лише три кольори – червоний, жовтий та зелений. Пошив сердаки для своєї дружини з особливим візерунком. Згодом почав шити і лайбики. Є такий узор, це теж гуцульський узор. Я його не знав шити. Я його хотів давно навчитися, але ніхто не знав показати мені. Я дивився на такому старому лайблику. Я не мігся подивити там на підкладку, відрватися, як він шити. Я пробував, воно мені все не вдавало. А тоді, знаєте, прийшла думка і попробував. І воно мені вийшов взор. І я собі до Пасхи, я собі вийшов ще один. Я собі вийшов такий лайблик. Хизується отець Юрій ще одним предметом гуцульського одягу, який також зробив самостійно. На питання, звідки любов до шиття, каже, в дитинстві був дуже допитливий і брався за будь-яку роботу. У моєї бабі була машинка, коли її вдома не було. Я все старався залізти до машини і щось пошити, якщо там стояла нитка. Для церкви, у якій служить, вишив своїми руками і плащаницю. Це шилося один бік. Отець Юрій каже, його захоплення підтримують його сини та, звичайно, дружина. Я завжди підтримую щодо того, що, коли починає робити щодо того. Десь коли щось не виходить, я скажу, що вийде. Ось так, за словами отця Юрія, з Божим благословенням та підтримкою і працює собі у задоволення та іншим на благо. Катались із вітерцем. На Тячівщині відбулися районні гірськолижні змагання. Любителі екстриму зібрались на полонині Красній, щоб поборотися за призові місця і, звісно, отримати за це заслужені нагороди. Як усе пройшло, бачили мої колеги. Традиційний початок змагань – реєстрація учасників, згодом шикування та урочисте відкриття. Цьогоріч до традиційних категорій додали ще й сноубордистів. Саме їм довірили розгорнути національний прапор. Настрій у всіх чудовий, адже попереду не одна година захоплюючих спусків та хвилювань. В прошлому році зробилися перший раз, зробилися тут змагання гірськолижні, дитячі, районного рівня. Це приємно, це прекрасно, що розвивається такий вид спорту, як гірськолижний, адже де він може розвиватися? Лише в наших Карпатах. І ось учасники вже на старті. Першими змагаються наймолодші. Та катаються вони не гірше за досвідчених лижників. Хотіла у перший раз прийти на цю полонину і побачити, як тут. І якщо буде можливість на другий рік поїхати, то я поїду. Буває страшно, але частіше ні. Я стараюся йти повільніше, щоб не впасти. Судять любителів екстриму досвідчені судді. Вимоги до учасників ті ж самі, як і на будь-яких гірськолижних змаганнях. Учасників у нас буває від 30 до 50, а то й більше. Критерії мають бути такі, значить, є старт і фініш, і хто ліпше показав час, то ти приділяєшся, як би казати, перві, другі місця, треті. За словами суддів, майстерність тих, хто участь в змаганнях бере вже не вперше, значно виросла. Флажки означають для того, щоб показати свою майстерність, проходження любих гірськолижних схилів. І то є критерії знання володіння гірськими лижами. Особливу увагу тут звертають на техніку безпеки. Вистачає інструкторів та рятувальників, які готові прийти на допомогу будь-якої миті. Окрім порції адреналіну в крові, учасники гірськолижних змагань, які проходять на полонині Красна, отримують ще естетичне задоволення, адже перед ними відкриваються ось такі краєвиди. Умови для проведення змагань тут оптимальні, переконані організатори та судді. Коли на багатьох схилах сніг вже почав танути, тут кататись можна буде навіть до квітня. Таке оптимальний варіант для звичайних гірських лиж. Має бути схил і має бути викат. Викат типу от такої рівної площадочки. На даний момент ми тут прокладали 200 метрів, а тут у нас буде 350.
метрів. Це для того, який відповідає приблизно на третій дорослий розряд по гірським лижам. Вже досвідчені учасники змагань свою майстерність демонстрували на більш крутих схилах. Того року я вибрав друге місто. Тут на цій полонині красне. Як говорять у нас у Щорну, всі діти в Щорну рождаються з лижами. Так що нам цього нікуди не діти. Нас це самий перспективний вид спорту. Я думаю, що ми будемо розвивати цей вид. З тим, що розвивати цей вид спорту для району просто необхідно, погоджуються усі місцеві жителі, адже умови для цього тут створила сама природа. Ініціативи у місцевих теж вистачає. Єдиний підйомник, який тут є, справа рук місцевого підприємця. Є люди, які на своєму ентузіазмі поставили тут підйомник, побудували от такі невеличкі домики. Потрібно нові підйомники ставити, основна дорога. От. Після кількох годинних змагань традиційне нагородження переможців. Свої заслужені кубки та медалі отримали учасники змагань, які показали найкращий час. Та без відзнак та грамот не залишився ніхто. Гірськолижні змагання «Екстрим-2017» на полонині Красна прийшли за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Хоч змагання і завершились, та закидати лижі далеко тут ще ніхто не збирається. Адже сніг ще тримається, тож екстриму та драйву вистачить щонайменше на цілий березень. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 27 лютого. І вже завтра у часі ви побачите. Пам'ятка архітектури, унікальний храм. Важко в навчанні, нелегко і в бою. Дозвілля шкільного патруля, на лижі із поліцейськими. Це все на сьогодні. Дякую за увагу і за довіру до телеканалу. Побачимось незабаром. На все добре.